Денис Нагорний, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж» разом з нами. Пане Денисе, вітаємо, бажаємо здоров'я. Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі. Яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту? За добу противник збільшив кількість обстрілів зі ствольної артилерії та мінометів по населених пунктах, гатив керованими авіабомбами. Збільшилось застосування тактики противника по ударам FPV-дронів, по ударам ланцетів по наших позиціях. Також відмічається нова тактика – це штурмові дії з застосуванням скидів БПЛА з невідомою хімічною речовиною, яка впливає на слизові оболонки, впливає на зір. Але завдяки тому, що в нас гарно працює логістика, солдати, військовослужбовці забезпечені засобами індивідуального захисту та вміло відбивають штурми при застосуванні такої тактики. Противник зараз активно користується погодою, погодні умови набагато погіршилися. Зараз туман, мряка. Він намагається накопитися перед нашими позиціями та штурмувати. Зокрема, відмічаю, що збільшилась кількість обстрілів зі ствольної артилерії. Якщо раніше за добу це було 10-15, то зараз до 30 обстрілів як мінімум. Скажіть, будь ласка, як зараз виглядає ситуація на півдні Бахмута, де повідомляли про просування сил оборони? Просування проходить доволі таки успішно. Я б сказав би, що те, що противник намагається зупинити наш контрнаступ, у нього на даний момент не вдається. Сили оборони, зокрема Збройні сили України, намагаються просуватися по 100-150 метрів в день, але оскільки погода зараз погана, то просування подальше за залізничну колію дається набагато важче, ніж раніше. А що скажете про укріплення ворога? Тактика ворога на даний момент залишається незмінною. Зокрема, на деяких напрямках Бахмутського напрямку, таких як Солодарський напрямок, напрямок Курдюмівки, противник активно застосовує інженерні загони, противник активно застосовує компанії, такі як Роздорстрой, для будівництва вже бетонних дотів, дзотів, для будівництва ліній та сполучень, щоб зупинити наше просування. Це в нього вдається доволі таки гарно. І слід відмітити, що тут у противника є успіх. А що ви можете сказати про втрати ворога і взагалі про те, з ким зараз ви маєте справу? Це регулярні російські війська чи, можливо, ще якісь формування? На даний момент, в принципі, немає різниці, це регулярні чи нерегулярні війська. Тактика в них застосування однакова. Щодня їм наносяться до взводу на моєму напрямку, де стоїть 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж», до взводу санітарних та безповоротних втрат, тому що противник йде на штурм. Штурмують вони відділеннями, штурмують вони за допомогою техніки. Техніку вдається палити. Коли ми бачимо, що дійсно наступає механізована колона або танки, то вся увага переключається, звичайно, на техніку, щоб її знищити. І якщо нам це вдається, а це шанс 1 до 3, тому що, на жаль, наш рівень технологій не настільки крокує вперед, як би хотілося, то нам вдається щось знищити, нанести їм безповоротних втрат. Що ж, Денисе, ми дуже дякуємо вам і бажаємо вам успіху в усьому, що ви робите. Дякуємо за захист. Денис Нагорний, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж».